Уже цілий місяць дітей від 6 до 14 років на Воронцовському пляжі безкоштовно навчають плавати. Школу на воді фінансує благодійний фонд Бориса Філатова. Її мета – поламати прикру статистику. Кожна третя випадкова смерть у світі трапляється через утоплення. Наше місто на воді. Здається, плавати всі мають з пелюшок. Але та ж статистика свідчить про інше. Долучити дітей до безпечного спорту, а заодно й дорослим показати депутатське обличчя, формулює свої задачі Борис Філатов. Ми би хотіли, щоб люди присоединялись к нам, не только исходя из наших общих политических каких-то интересов и идей, но в том числе, чтобы они понимали, что наконец-то в стране появилась новая генерация политиков, которые поворачиваются к людям, я подчеркиваю, не избирателям, а к людям. Всегда лицом, а не спиной. От, как би, какова була основна ідея цієї школи. Майстерність тренерів учні оцінили високо, адже кажуть, навчилися не просто триматися на воді, а й плавати багатьма стилями. Тренера дуже хороші, навчили по-разному кролям, брасам, на спині, під водою хорошо. Кожному випускнику тренери вручали грамоти самостійно, проте у кінці місяця пан Філатов приїхав, аби зробити це особисто. Дітлахи шикувались у чергу, щоб отримати свої пам'ятні подарунки – почесний папірець, значок і кружку. Подарки, да, очень хорошие. Поставлю, у меня своя стенка есть, ну там почета, где у меня грамоты все повешу туда, ставлю чашечку на память. Потім нардеп завітав на фестиваль реабілітаційної риболовлі «Оберіг». Більш мирного заняття годі відшукати, та виявляється, це ще й психотерапія. Колишній афганець Володимир Білий каже, рибалка – найкраща заміна будь-яким заспокійливим таблеткам. Рибалка – ти хочеш, не хочеш, ти відвлікаєшся, забуваєш обо всьому, смотриш на поплавок, і тобі вже нічого не существує. Це чоловік взяв удочку, ноги з них прийшли, все, йому рядом шум, він стоїть на поплавок, смотрить, нікуди не відвлікається. А це вже йде, що йде как бы, розгрузка. Не треба якусь таблетку успокоїтельну. Хоча кажуть, що якісь емоції, напряження, коли ти ловиш. Але в той же час це йде чисто як розслаблення. Риболовну реабілітацію пройшли вже близько 200 бійців. Порибалити з ними, як обіцяв, Борис Філатов цього разу не зміг. Встиг лише подякувати за все, що військові зробили для країни. Все мої, так сказати, награди і достиження по сравнению з вашими, це просто пыль. Тому спасибо вам большое. Я надеюсь, что сегодняшний праздник вам всем понравился. И еще раз спасибо. Поднимайте руки, я буду лично. Вовк Александр. Коляда Евгений. Поднимайте. Вот. Федор Василий. Тримайте. І школа плавання, і реабілітаційний центр, запевняє народний депутат, будуть працювати і надалі. Анастасія Фесюра, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.